Онука Софії Ротару похизувалася новим бойфрендом. Нещодавно Соня Євдокименко розійшлася з французом на ім'я Марко Дюмен. Однак онука Софії Михайлівни недовго була самотня. У соціальних мережах дівчина вже представила загалу свого нового обранця. 19-річна Соня Євдокименко опублікувала відео, на якому обіймається з чоловіком на тлі осіннього пейзажу. До слова, пара зараз живе у Нью-Йорку. Там зіркова спадкоємиця працює моделлю. Новим обранцем дівчини виявився відомий IT-підприємець українського походження Денис Жаданов, який мешкає у США. Якщо з попереднім бойфрендом відома спадкоємиця навіть планувала весілля, нині, за її словами, повністю зосереджена на кар'єрі. Що ж, чи дійдуть ці стосунки до рецу, зірковий шлях обов'язково пильнуватиме і повідомить вам про все першими. Це були такі депресії, це були такі глибокі стани такого відчаю. У мене такі випробування були з цього приводу. Альош, а що це була за історія за першою вагітністю? Ой, була історія, там мене дуже налякали. Прямо наполягали на аборті? Ой. Альоша, Олена Тополя. Українська співачка, композиторка та авторка пісень. Вік 34 роки. Сімейний стан. Одружена. Чоловік – соліст гурту «Антитіла» Тарас Тополя. Разом подружжя виховує трьох дітей – двох синів та доньку. Кількість підписників в Інстаграм – понад 400 тисяч. Ми зустрічаємося з Альошою з самого ранку в одному зі столичних кафе неподалік дому співачки. В середині серпня виконавиця вже втретє стала мамою. У родині Альоші та її чоловіка, соліста гурту «Антитіла» Тараса Тополі, народилася дівчинка Марія. Оскільки знаменитість годує немовля грудьми, замість кави замовляє трав'яний чай. Не пила каву, коли годувала, тому що діти потім трохи такі невгамовні. А мені треба, щоб спокійненько, щоб спали гарненько, щоб не виридували. Тому трав'яний чайок так. Що 3 години Альоша годує грудьми наймолодшу Марійку. А ще встигає справлятися зі старшими хлопцями – 7-річним Романом та 4-річним Марком. Колись вона й сама була наймолодшою сестрою. Саме старші брати Олександр та Руслан свого часу придумали для Альоші сценічний псевдонім. Зі свого досвіду можу сказати, що я виросла пацанкою, звісно. А в 17 Альоша вступила до вишу і переїхала з рідного Запоріжжя до Києва. Як батьки взагалі відпускали? А я ж приїхала не одна, я приїхала з Вадимом Лисицею, і вони були впевнені, що я під доглядом, гарним доглядом, все буде добре. А ви в скільки років почали зустрічатися з Вадимом? Мені було 16, коли я почала ходити у вокальну студію «Юність» в будинок культури «Дніпроспецсталь», і він там працював звукорежисером, так і познайомились там. Ну, а зустрічались, може, якось, знаєш, воно переросло так. А коли саме, чи то в 16, чи то вже в 17. Ну, в 17 ми вже зустрічались, так. Це був мій перший партнер. Спочатку Альоша жила в гуртожитку, а вже зовсім скоро переїхала до коханого на орендовану квартиру. Щоправда, без відома батьків. Але потім у нас був період, значить, коли ми були просто без грошей. Абсолютно. З Вадимом ми жили в ракушці, якщо ти знаєш, в Мар'їнському парку. Знаю, звісно. Є така ракушка, да, літня сцена. От ми там всередині жили в тій ракушці. Там будувалась студія паралельно. От. Ну, от ми там жили 3 місяці. А потім якось потроху почало налаштовуватися. І ми так само зняли квартиру. І так приїжджали. Я думаю, що квартир 30 в Києві я поміняла. Вони були молоді і натхненні. Альоша писала пісні і музику для українських виконавців. Паралельно викладала вокал для топових співаків, серед яких була і Настя Каменських. Та амбіції про сольну кар'єру не полишали дівчину. І доля їй посміхнулася. Підписала контракт з агентством продюсерським і, значить, мене відправили на цей відбірочний Євробачення, розумієш? І кажуть, іди, хай тебе покажуть по телевізору. Тоді Альоша неочікувано для себе перемогла. І саме її відправили представляти Україну на Євробачення 2010. Та раптом перед самим конкурсом розгорівся справжній скандал. Виконавицю звинуватили у плагіаті. Та ця історія, господи, її, звісно, що наші бажаючі ЗМІ, вони їх роздули великим шаром, великим, знаєш. Але він лопнув, тому що
Плагіат був лише в тому, ну як він не був, була схожість вступу, гітарного вступу пісні «To Be Free» і пісні Лінди Перрі «Knock Me Out». Тоді Альоші довелося за ніч переписати пісню і музику до неї. Так світ побачила композиція «Sweet People» на Євробаченні 2010, а виконавиця посіла 10-те місце. А вже після Євробачення Альоша почала випускати хіт за хітом. Її популярність зростала дедалі більше. Та сама вона не пишалася своїми піснями. Адже замість російськомовних хітів, які посідали перші позиції усіх музичних чартів, завжди мріяла писати українською і про інше. Люди вкладають гроші в більш такі, ну, комерційні пісні. Я люблю, щоб був серйозний текст, глибокий, щоб він мав сенс, щоб це була історія, щоб це було чуттєво. Врешті Альоша почала виконувати україномовні хіти, чого лише вартує саундтрек до серіалу «Сега» для телеканалу «Україна». Слово птаха, скажеш, полетить і не повернеш, промайнула мить. А тоді так само, як Альоша прагнула до написання україномовних хітів з глибоким змістом, потроху виникали й розбіжності у їхньому творчому тандемі з Вадимом Лисицею. Мені не вистачало часу роботи над піснями Альоши. Якихось ідей, якихось обговорювань, тобто вигадування там, не знаю, якихось сценаріїв, нових пісень там, і так далі. Тобто мені хотілося цієї праці, а її не було. Мене це бісило, я шаленіла від цього. Це все накопичувалося. І в результаті я зрозуміла, що ну, у нас різні цілі. Врешті і почуття так само згасли. І, знаєш, перегоріло просто. І нас об'єднала музика, і вона лишилася, знаєш, тим стержнем, який нас об'єднав. Тобто наші стосунки — це вже було як додаток до того. Ти бачиш, у нас багато років стосунки були, але не було у нас бажання поженитися, там, одружитися чи народити дітей. Створити сім'ю вона захотіла з іншим чоловіком, із солістом гурту «Антитіла» Тарасом Тополею. У них були однакові погляди і на музику, і на світ. Вона ладна була годинами слухати його розмови, аби лишень цей чоловік завжди був у її житті. І за 3 роки дружніх стосунків Альоша не утрималася. Я взагалі, ну, я перше сказала, що давай дружити. От. Потім перше сказала, що треба дитину вже. От, ну, я хочу, я відчуваю, що вже пора. Вже віє, віє. І так, це була моя ініціатива. Але, ну, якщо я сказала, що ти не готовий, ми можемо чекати, скільки треба. Я готова, якщо що. І наче, коли вже отримала дозвіл, так сказати, добро отримала, то воно і сталося. Я коли дізналася, що вигідна, я стрибала від радості так, що... Та все було не так безхмарно. Нині Альоша з жахом і очима повними сліз згадує свою першу вагітність. Тоді лікарка приватної клініки, коли Альоша вже була на 2-му місяці вагітності, наполягала, щоб виконавиця позбулася дитини. Буцімто немовля мало народитися з патологією, несумісною з життям. Я взагалі не розумію, як може можна казати таке жінці, яка приходить з бажаною вагітністю, там, вам треба зробити аборт, знаєш. Ні, нормально, зараз. Да, зараз нормально вийде. Може, серветочку тобі дати? Та зараз. Так от бахає, шарашити людину, просто так взяти і розбити серце, надії, я не знаю, ну так не можна робити. Ну, тим не менш, мені так сказали. Я вся в сльозах, вийшла з цього кабінету просто в повному шоці. Тоді Альоша була ладна хапатися за будь-який шанс, аби залишити дитину. На 4-му місяці їй зробили надскладну процедуру. Це, до речі, дуже такий, ну, непростий аналіз, така голка велика, яка протикається живіт. Одна медсестра тримає плід, утримує, щоб не потрапила голка до нього, протикаються ці всі тканини, набираються води. І по тим, які води, вже дивляться і кажуть, чи є проблеми з дитиною. І тільки отак я лежала, не дихала і молилася лише. І в мене так сльозки тільки, знаєш, з обох сторін.
От, і потім, коли вже лікар набрала води і сказала, що з вашою дитиною все добре. Це було таке щастя. І потім, коли мені вже казали, вам обезболюючи там якесь вколоти, я кажу, це не треба мені, мені вже таке обезболююче прийшло, що не треба нічого. Невдовзі горе-клініку за махінації з пацієнтами закрили. Та Льоша й нині не може згадувати ту ситуацію без сліз. Та на цій драматичній ситуації випробування в житті співачки не скінчилися. У 2016 році, після зимового гастрольного туру, лікарі поставили Альоші невтішний діагноз. У мене було 3 ангіни підряд. Я хворіла і співала. І потім, по закінченню туру, я приїхала в Київ. У мене не було голосу зовсім. Я не могла розмовляти взагалі. Я не співала собі поліпи на зв'язках. І треба було їх вирізати. Я сказала, окей, давайте. Різати. І це було для мене так страшно, тому що ти не знаєш, у лікаря може, знаєш, рука так оп, і все. І ти не знаєш ніколи, от яким ти прокинешся, чи ти будеш більше співати далі, чи ні. І це був такий період для мене просто, це було психологічно настільки тяжко. Я не можу це описати. Це були такі депресії, це були такі глибокі стани такого відчаю. Каже, у той період годинами ридала Ридма. А хто тоді тобі допомагав, коли були оці депресії, до психолога зверталися? Ой, я зверталася і до психолога, і до викладача вокалу, і до одного, і до другого. І врешті-решт почала виходити із цього стану лише, коли почала сама ходити на репетиції без нікого. Я почала просто занурюватися в себе, так, знаєш, сама з собою. Почала медитувати зі своїм внутрішнім світом, відчуттям, зі своїм голосом. Спів – це є моя медитація. Нині Альоша вперше за довгий час знову абсолютно щаслива. Вона має все, чого прагнула – коханого чоловіка, 3 прекрасних діток. І, здається, на досягнутому не збирається зупинятися. Я відчувала, що я готова і на 3, і на 4. А, тобто ще це не остання Марія? Я не знаю. Я не планую, якби. От, але я готова, якщо так станеться, то для мене це не буде проблемою. А ще виконавиця закликає усіх бути трохи добрішими. Адже у цей непростий для України і світу час. Тільки разом ми можемо подолати усі труднощі та негаразди. Думайте про це, згадуйте про це, діліться своїм теплом подумки. І ви зміните в кращу сторону, в сторону добра і любові увесь світ, повірте. А так, моє прохання і моя порада, і молитва до вас. Додати більше нічого. Дякую. І вам дякую дуже. Це був секретний концерт, і ми дізнались про нього першими, тому і примчали за 500 кілометрів, аби побачити все на власні очі. Якось трошки пошуміти з тим всім і щоб львів'янам було прикольно. Сергій Танчанець про те, чому його майже не бачать рідні, про особливий винахід його команди. Потім в нас є 3 години, ми виговорюємося, виговорюємося, спілкуємося, обнімаємося, цілуємося. А ще про помилки і хейт у шоу-бізнесі. Мене довгі роки не приймали в лави шоу-бізу. Довгі роки. Я з цим звикся. Враження від цієї поїздки варті того, аби ними ділитись. Наприкінці жовтня вони таємничо заявили – буде секретний концерт. І подарують його саме Львову, бо мають перед ним боржок. У нас мав бути тут концерт
на арені Львів. Спочатку, якщо я нічого не плутаю, то 25 травня, потім 12 вересня, і потім все знову перенеслось на 21 рік. Ну, знаєш, така якась людська історія про те, що ми не можемо зіграти те, що напланували, але граємо щось альтернативне. Чому секретний, запитаєте ви? І у команди без обмежень є для вас відповідь. Це такий наш подарунок львів'янам, абсолютно безкоштовний. Такий от ми його назвали секретний концепт, тому що ми дуже цінуємо здоров'я наших людей, і воно відповідності до всіх карантинних обмежень у нас відбувається. Приїхали, реалізували, як на мене, дуже класну ідею, коли люди не просто знаходяться там десь в залі або десь на якійсь площі, а вони їздять з нами або ходять, займаються спортом. Без обмежень. Справжні чемпіони з антикарантинних концертів. Це четвертий придуманий ними формат за цей рік. Ми грали в аеропорті Бориспіль, в ангарі онлайн-концерт. Потім ми поїхали в автомобільний тур, там, де люди приїздили на своїх автомобілях до нашої великої сцени. Потім ми зробили концерт на Дніпрі. Вони придумали і запустили автомобільний тур уже за кілька місяців після оголошення карантину. І навіть запатентували формат. До речі, був навіть якийсь хайп з цього приводу. Хтось прям обурювався тим, що ми запатентували автомобільний концерт. Насправді, як розповів Сергій Танченець, без обмежень – це ціла команда. У них навіть є юридичний відділ. Це бізнес-модель. Тільки прийшла думка в голову, зразу патентуй, потім розберемось. І після створення цього патенту там Пікардійська терція, Іван Наві, Оксана Муха користувалися цією опцією не те, що нашим дозволом, а нашою схемою. То, будь ласка, просто вкажіть там Женю Тіханова, який взагалі вигадав цю історію для нас. І компанію «Гурт без обмежень». Сергій зізнається, до хейту не те, що звикли, але навчились на нього не зважати. Мовляв, їм своє робити. Мене довгі роки не приймали в лави шоу-бізу. Довгі роки. Я з цим звикся. Тобто хейт прилітає часто? Причин для хейту багато. Там ми можемо десь лажнути, там, і хтось каже, о, лажанув, він там не попав в ноту. Там, знаєш, ну, буває ж різне, я ж жива людина. Є заздрість якась, тому що ми так з 16-го, 17-го прям поперли. І мало хто зможе посперечатись. Вони за ці 4 роки не просто вистрілили, вибухнули. Але ж не забувайте, гуртові 21 рік. Вони пройшли немало і вистояли завдяки мрії. Бо ж без неї ніяк. Той такий прорив стався після перемоги на телевізійному талант-шоу. І ще після того, як Танченець зустрів друга і партнера Олега Ходочука. Він запросив їх виступити на власному дні народження. Нам надзвичайно там було комфортно. Ми більше грали, ніж мали грати, певно, в два рази. Ну, я не пам'ятаю, але там було прям круто. І зав'язалися якісь розмови, і тоді ми вже поговорили про те, що нам, певно, що по дорозі робити без обмежень разом. І я йому написав повідомлення, він мені за 3 хвилини відповів і сказав, ясно, що ми йдемо вже разом вперед і робимо одну справу. Але що примусило бізнесмена перекваліфікуватись у генпродюсера гурту? Талант. Розумієте, що таке успіх без мене? Я це настомлююсь говорити. Це талант плюс менеджмент. Немає таланту, музиканта ніякий менеджмент не допоможе в цьому. Здається, у без обмежень є ще одна запорука успіху. Вони щиро дружать між собою. Менеджери, музиканти і навіть їхні дружини. Мені здається, що не вічно вже друзі. Ми якось компаніюємо, ми ходимо на дні народження одне до одного, ми там зустрічаємо нові роки, коли ми не на концерті. Так далі. Ну, це така велика родина без обмежень. Ми спілкуємося кожного дня в інстаграмі, в фейсбуці, підтримуємо один одного в наших окремих і сумісних проєктах, лайкаємо і переписуємось. Та як ви ж? До речі, Аня, дружина Сергія, теж приїхала до Львова на концерт. Каже, аби хоч трохи побути з чоловіком. Сергія взагалі тепер немає вдома. Іноді, ну там по 3 дні я його не бачу, а потім в нас є 3 години, діти засипають, ми сидимо на кухні і спілкуємося. Ми виговарюємося, виговаримо, спілкуємося, обнімаємося, цілуємося і все. Так, як благословення, я його відпускаю в новий день.
коли є можливість, що ми їдемо кудись недалеко, ненадовго, там є можливість, ми прилетіли, відконцертували, на ранок прокинулись, сіли в літак, і вже в 10-й ми в Києві, правді. Але хочеться, щоб вони, якби, вони, тому малому 2,7, він ще маленький, йому все ж таки потрібна мама, хоча б там через... І це якби не моя навіть ініціатива, це Аня, вона не хоче залишати. У нього така робота, нічого не поробиш. Дружина розуміє і до шанувальниць не ревнує. Вона придумала одну хитрість у спілкуванні з ними. Дуже такі пилкі шанувальники, вони в мене в друзях, в інстаграмі, і вони мені пишуть. Вони, якщо щось треба запитати нагальне, чи щось попросити, чи просто поспілкуватися, вони мені пишуть, я їх вже всіх знаю, люблю за їх прихильність, і ми спілкуємося, в мене немає ревнощів. І від тем романтичних до серйозних. От і Сергій зізнався зірковому. Ну, рік все-таки непростий, фінансово він для безобмежень. Це мільйонні втрати. Тому можемо відверто казати, що це так, багато мільйонів гривень. Але ж є і здобутки. Нині без обмежень у топі переглядів в україномовному Ютубі. Кліп «Зорі запалали» за рік зібрав 15 мільйонів переглядів. Без неї ніяк – 10. А найсвіжіше відео героям усього за пару місяців зібрало вже майже 2 мільйони переглядів. Ти вже змирився з тим, що Білорусь не в'їзний? А я і під час революції, після революції вже був, напевно, невізний. Нас звинувачували там, ну, такі ватани відверті, що це кон'юнктурний крок і так далі. За 2,5 роки, організовуючи величезну кількість абсолютно зайнятих людей, яким взагалі не до якихось піар-двіжух і так далі. І коли я з ними розмовляв, вони би відчули, що я хочу піарнутися. І вони б не погодились просто. І вони доєдналися до цієї ідеї. Записала її разом із музикантами гуртів «Козак Систем» і «Скай». Але були ж і ті, хто відмовились, бо не уявляли, що композиція стане настільки популярною. Я пропонував, тому що ця пісня вартує того, щоб її співали українські лідери думок. Пропонував багатьом. Я не буду називати кому, тому що вони не погодились. Та головною подією цього року для них мав стати концерт на НСК «Олімпійський». Болюча тема. Багато людей, які розуміються на сьогоднішній ситуації, кажуть, що це не закінчиться і через рік, і через два. Уявляєте, люди знають і побоюються, що масові концерти можуть не початися і наступного року. Ми дуже надіємося, що на День Незалежності 21-го року ми вийдемо на сцену на НСК «Олімпійський» і він буде наповнений людьми. Ми для цього зробимо максимум. От такий світлий видався день у цьому непростому році, про закінчення якого вже стільки жартів. З Новим роком! Це ж новорічна в нас передача. Бай, знаєш, за що пахне? За те, щоб цей рік пошвидше закінчився. Хай він закінчиться тоді, коли треба, але хай закінчиться добре. І ми доєднаємось до цих побажань. На початку осені гімнастка Лілія Подкопаєва відсвяткувала перший день народження своєї молодшої донечки Евеліни. Відмічаємо перший год рождения нашої малюнечки, нашої крошечки, рішки. Уже голос подает. За кілька днів після цього дівчинку похрестили в Атланті. Та якщо у старших дітей олімпійської чемпіонки хрещені мами зіркові, співачки Ані Лорак та Міка Ньютон, то Евеліну похрестили непублічні друзі сім'ї. З нагоди хрестин донечки Подкопаєвої зірковий шлях вирішив розібратися, хто кому кум в українському шоу-бізнесі. У мене була домовленість з Юрою Ткачом, що хто перший народжує, той тому і хрестить дитину. І просто зараз ви дізнаєтесь, через що Ірина Білик майже не спілкується зі своєю кумою. Вони припинили нас запрошувати там до себе на пікні. Як Дідзьо та Оля Цибульська стали кумами. Ми погані хрещені. Та чи хороша хрещена мама зі Світлани Лободи? Влітку ми провели 2 дні, нароставались тут в Києві, на Дніпрі, з дітьми. А також ви дізнаєтесь, чому Олена Кравець похрестила Олену Зеленську. Вже за мить. Лише у зірковому шляху. На початку 2020-го похрестила свою першу і єдину донечку співачка Наталка Карпа. Хрещеним татом Злати став соліст гурту «Антитіла» Тарас Тополя. Ми вирішили, що Тарас Тополя – це є гідна кандидатура і готові прийняти його в нашу сім'ю вже ближче. Друг наш сім'ї.
Рівно рік тому у листопаді похрестила донечку Вів'єн Наталія Холоденко. Психологиня обрала дві пари хрещених батьків. Одним із татусів дівчинки став комік Юрій Ткач. У мене була домовленість з Юрою Ткачом, що хто перший народжує, той тому і хрестить дитину. А ось хрещеною мамою Вів'єни, кумою Юри, стала балерина Катерина Кухар, яка протягом усієї церемонії хрещення хвилювалася за здоров'я дитини. Єдине, що я, о чому я все время думала, це о том холоді, який був. Звісно ж, в церкві холодно, і я прямо чувствовала это до мурашек, когда зайку маленькую разділи, мені так хотілося її укрити, укутати. А закутали дівчинку у хутряну крижму з норки, оздоблену діамантами. Її спеціально для дівчинки пошила друга хрещена мама, дизайнерка Альона Люлька. Коли підняли цю крижму в церкві, і я її побачила, я не знала взагалі, як на це реагувати. Ну, я заспокоюю себе тим, що ми цю річ зможемо використовувати як ковдру для дитини, але насправді це був шок. Я сказала Каті з Альоною, бо це вони вигадали це. Я сказала, що ви фантастичні. У листопаді минулого року хрещеним став і репер Потап. Він хрестив сина Юрія Горбунова та Катерини Осечої Івана. А ось його дружина Настя Каменських, як виявилось, кума співака та продюсера Гіни Вітера. Ми просто крестили пацана, которого зовут Артем, который сейчас выше меня на 3 головы, в папу баскетболиста пошел, видать. И вот это то, что меня связывает с Настей. Однак напередодні хрестин журналісти поширили інформацію про те, що Гену та Настю пов'язують романтичні стосунки. Когда первый раз вышла эта информация в сеть, мне звонит Потап. Говорит, Гена, я не понял, что это. Я говорю, что? Ну, мне присылают эту желтую прессу, я читаю. Там, значит, Гену застукали. А, Настю застукали, выходящую из Генова дома. Во-первых, выходила она не из моего дома, а я выходил из ее дома. И как бы страшной тайны мы не делали. Адже під час цієї зустрічі якраз обговорювали підготовку до хрестин. А журналісти про це не знали. І охрестили Гену батьком дитини, яку нібито таємно народила Настя Каменських. Через там 3 или 4 недели появилась фотография, где я с коляской. Настя родила ребенка, пошла информация. Настя как по этому поводу еще пошутила, говорит, ну нормально, только говорит, что ты не поняла, я где ж добавляется-то. Кілька років тому гуляли чутки і про роман Макса Барських та екс-віагрянки Міші Романової. Подейкували, що артист є батьком новонародженого сина співачки. Однак Барських ексклюзивно зізнався зірковому шляху, що він просто похрестив сина Міші – Мартіна. Я стараюсь зробити максимум, уділяти увагу, покупати подарки. Цього року на день народження співак подарував дворічному похреснику іграшковий електрокар. Йому спочатку вона понравилась, він в неї сів, нажав кнопку «Завести мотор». І от коли мотор завівся, він її спугався і почав плакати, і потім боявся до неї підійти. Спільний похресник є і в дідзя та Олі Цибульської. Це син продюсера Анатолія Безуха Дениско. Михайло отримав пропозицію стати хрещеним татом під час знімання кліпу «Цьомаю». Я питаюся, хто хресним буде? Каже, ти що, не бачиш? З ким ти кліп знімаєш? Олі. І після якраз кліпу «Цьомаю» ми зразу стали кумами. Ну, тут молодець. Яка смішна історія була на хрестинах, коли ми подарували образи ангела-охоронця срібні. І Міша, і я однакові. Це треба на весь Київ, на всю Україну приїхати з однаковими іконами. Ми так тоді сміялися. Один купили. Оля зізнається, хрещеника дуже люблять, але часу йому приділяють вкрай мало. Десь стільки всього відбувається, що бути порядними кожного тижня там приїжджати до дитини і слідкувати за всім не завжди вдається. Ведучий «Ранку з Україною» Анатолій Анатолійович покумився зі Світланою Лободою. Співачка хрестила його старшу доньку Алісу. Вона чудова хрещена мама, дуже відповідальна. Навіть якщо вона там не присутня, наприклад, в місті під час якогось свята, то завжди там вона приїжджає там водій, привозить подарунки, квіти. Ну, все так. І звичайно, коли ми, наприклад, влітку ми провели 2 дні, не розставались тут в Києві, на Дніпрі з дітьми. Вона більше хрещена мама, ніж суперзірка Лобода для моїх дітей. Крім того, дружина телеведучого Юла працює піар-директором Лободи. Зізнається,
попри кумівство та дружбу, може навіть посваритися зі співачкою. Тому що іноді ти перешагуєш робочі моменти, переключаєш на лічне, або наоборот. Плюс ми, звісно, дуже такі обі емоціональні. Доводиться працювати з кумою і ведучому каналу «Україна» Олегу Панюті. Він уже кілька років поспіль веде з Яніною Соколовою Одеський міжнародний кінофестиваль. Зізнається, родинні стосунки роботі не заважають. Ти знаєш, що поруч з тобою людина, на яку ти можеш покластися, людина, яку ти можеш підхопити в разі чого, і людина, яка може тебе зрозуміти, як себе поводити. А ось акторка Олена Кравець тривалий час працювала з чоловіком своєї похресниці – Володимиром Зеленським. Виявляється, 16 років тому чоловік Олени Кравець хрестив доньку Зеленських – Олександру. Однак під час таїнства з'ясувалося, що дружина Володимира – Олена – не хрещена. Тож майбутню першу леді похрестила Кравець. Рекордсманкою за кількістю похресників беззаперечно можна назвати Ірину Білик. 5 років тому їх у неї було аж 9. У 2017-му вона стала хрещеною мамою молодшого братика Аліни Гросу Михайла. І тоді ж покумилася з Павлом Зібровим. Скільки хрещених діток у Білик сьогодні, співачці сказати важко. Ну, я вважаю, я можу войти в книгу рекордів Гіннеса, правда? До слова, кумом артистки міг стати її колишній цивільний чоловік Дмитро Коляденко. Він зізнався зірковому шляху, що хотів стати хресним батьком Табріза. Якщо мене, кстати, позовуть бути хресним, я соглашусь. Однак Ірина обрала для молодшого сина непублічних хрещених батьків. А ось старшого Гліба хрестив продюсер та чоловік Ольги Горбачової Юрій Нікітін. У нас теплі стосунки, коли він був маленький, він часто до нас приїжджав. Проте, якщо з похресником Нікітін досі тримає зв'язок, то кума за останні кілька років, за словами Ольги, віддалилася. Вони припинили нас запрошувати там до себе на пікнік чи там на день народження. Ми казали, люди, а чого ви нас не запрошуєте? Там, питали і куму нашого Сія Хат, і Юра свою куму Ірину Білик запитував. Він казав, ну як, ви ж там сидите в мантрах чи в медитаціях, ви ж не п'єте? Нагадаємо, що Асія Хат хрестила старшу доньку Горбачової та Нікітіна Поліну. Колишній охоронець гурту «Віагра» Сергій Федорчук розповів зірковому шляху, що Костянтин Меладзе 8 років тому став хрещеним батьком його сина. Він сам запропонував, чи ви запропонували? Чи? Ну, поскольку ми дружили, я у нього осторожно спросив. Він на що мені сказав, які проблеми? Угу. Ну, ми реально дружили дуже хорошо. Сергій зізнається, Костянтин не скупиться на дорогі подарунки для похресника. Він зробив йому на год подарунок, він йому подарував квартиру в Ялті. За що, Кості, большое спасибо. Однак 5 років тому між Сергієм та зірковим кумом виникла суперечка, деталі якої чоловік розкривати не хоче. Я йому позвонив і сказав, що він мені більше не друг і щоб він мені більше не дзвонив. А зараз він телефонує своєму похреснику чи ні? Ні. Навіть на день народження там привітати? Ну, я пригласив, він передав великий мішок подарунків, але сам він не приїхав. Зірковий шлях бажає знаменитостям завжди знаходити час для своїх похресників та не сваритися з кумами. Адже хрещені батьки несуть відповідальність за духовне життя своїх похресників. І ніякі подарунки не здатні замінити тепле спілкування та обійми.